Моє вітання. В ефірі «Консультація онлайн». Я Марія Бурдяк. Сьогодні в розмові з Григорієм Радзіхом, заступником начальника управління виконавчої дирекції Фонду соціального страхування, будемо говорити на тему виплати Фонду соціального страхування по догляду за дитиною і по вагітності та пологах. Ця тема буде актуальна усім жінкам, які збираються стати матерями, які вже виховують маленьку дитину. Тому давайте поговоримо, хто має право на допомогу по вагітності і по пологах. Я вітаю наших телеглядачів. Відповідно до українського законодавства і, зокрема, закону України про державну допомогу сім'ям з дітьми, право на отримання грошової допомоги по вагітності і пологах має кожна жінка, яка має вагітність. В тому числі і неповнолітня. Розмір допомоги її може відрізнятися, але всі жінки мають право на цю допомогу. Це дуже важливо, адже для нас, жінок, дуже важливо той статус, коли ми вже якби і не можемо вийти на роботу, і нам потрібні ці кошти для того, щоб і себе зберегти, і свою дитину. Так. Тому... Ну, я маю на увазі те, що ми говоримо, то оце, чи працююча жінка, чи вона вчиться, чи вона є приватним підприємцем, чи вона є безробітною, в статусі перебуває в центру зайнятості, чи вона просто домогосподарка. Тобто, є різний статус, ми більше опікуємося тими людьми, які є працюючими, які є застрахованими особами, як ми називаємо, які отримують гроші від Фонду соціального страхування саме. А за який період виплачується допомога по вагітності та пологах? Взагалі, загальна тривалість відпустки в зв'язку з вагітністю і пологами становить 126 днів, 70 календарних днів до пологів і 56 календарних днів після. У разі виникнення ускладнення вагітності, а також народження двох і більше дітей, оця післяпологова відпустка збільшиться до 70 днів. Тобто разом таким чином буде декретні, як ми говоримо, буде становити 140 днів. Це не стосується жінок, які віднесені до першої, четвертої категорії потерпілих внаслідок Чорнобильської катастрофи, їм лікарняний листок видається на 180 днів. Ну, практично як? У людині видається на 126 днів лікарняний листок. Якщо є ускладнені пологи, і це зафіксовано, жінка звертається до лікуючого лікаря, їй виписується ще один додатковий лікарняний листок на 14 додаткових днів, і вона їх тоді має право на отримання вже тоді оцієї виплати допомоги. А як розраховується розмір допомоги по вагітності і пологах? Ну, взагалі, розрахунок проводиться працівниками бухгалтерії чи працівниками фізичними особами-підприємцями. Відповідно до нашого закону про загальнообов'язкове державне соціальне страхування і постанови Кабінету міністрів, так звана є постанова 1266 про порядок обчислення середньої заробітної плати для розрахунків по соціальному страхуванні. Сума декретних, як ми називаємо, залежить практично від двох показників. Перше – це від середньої заробітної плати, які людина мала до настання вагітності, і кількості, і тривалості, мається на увазі днів непрацездатності по вагітності і пологах. Тобто середня заробітна плата за 12 місяців, календарних місяців, що передують саме у цьому, як ми називаємо, страховому випадку. Це також, як ми називаємо, є страховий випадок. А які документи потрібно зібрати молодій мамі, щоб ці виплати їй надійшли? Ну, взагалі, молода мама, вона просто приносить, здає лікарняний листочок, організацію, підприємство, установу. Цей лікарняний листочок приймається. А коли їй потрібно здати, то в який термін? Така ситуація. Я буквально минулого тижня стикнувся з зверненням людини, яка перебуває по вагітності пологах, і яка вже тримає лікарняний листок на протязі 8 місяців і його не здає. Він повинен здатися зразу, коли людина має... Це фактично звільнення від роботи. Людину увільняють від роботи на цей період. Тобто вона отримала лікарняний і на слідуючий день може його здати на підприємство. Підприємство має 10 днів для того, щоб розглянути його, дати на комісію по соціальному страхуванню. Комісія по соціальному страхуванню приймає рішення про виплату. І в п'ятиденний термін повинна людину повідомити про те, що ваш лікарняний листок прийнятий, він нарахований, і подається заявка до Фонду соціального страхування. Але це вже подають працівники бухгалтерії. Фактично, людина до цього вже відношення не має. Хотів би зауважити, що лікарняний листок повинності пологи виплачується в розмірі 100% середньої заробітної плати, яку людина мала за 12 місяців до настання нещасного випадку.
А який розмір допомоги по вгідності та пологах у разі, якщо застрахована особа не набула страховий стаж? Вона не має повного страхового стажу, так? Дивіться, застраховані особи, які протягом 12 місяців, що передують на стані, так сказати, вагітності, мають стаж менше 6 місяців, мають право на матеріальне забезпечення, аналогічно, виходячи із середньої заробітної плати за цей період, за тих 6 місяців. Але її максимальний розмір не може перевищувати 2 мінімальних заробітних плат. На сьогоднішній день це 4723 гривні, помножити на 2, це буде 9446 гривень. Не може бути він більшим, так, якщо має стаж. Але є ще одна зміна. Вона вступила в силу з 1 жовтня 2017 року про те, що сума допомоги по вагітності в пологах з розрахунку на місяць не може бути меншою, ніж мінімальна заробітна плата. Тобто, це стосується суто працюючих, застрахованих осіб. Вона обчислюється, виходячи із саме з мінімальної заробітної плати, встановленої на час настання страхового випадку. Тобто, якщо це знову таки сталося зараз, то 4723. В минулому році була мінімальна зарплата 4173 гривні. Тому обмеження вони стосуються тільки тих людей, які не мають повного трудового стажу. Хотів би зауважити, що є такі моменти в нас, і ми стикаємося в нашій роботі про те, що десь чи фізичні особи, підприємці, чи юридичні особи стараються працевлаштувати десь людину, яка не має стажу, або стараються піднести її буквально за останній місяць чи два, дати їй надзвичайно велику заробітну плату. Дають велику заробітну плату, а потім, коли приходиться до розрахунку, ой, ми щось трошки мало отримали. Тобто є законодавець, передбачив ще й такі нюанси, щоб не було зловживань зі сторони десь чи фізичних осіб, чи підприємств, організацій щодо нарахування самих лікарняних листків по вагітності пологах. А яка зараз кількість людей, якою ви опікуєтеся, які зараз перебувають або в статусі вагітних знаходяться, або вже якби народили? Взагалі тенденція така, що десь за останні роки вона трошечки зменшилася, кількість застрахованих осіб, але вона десь коливається в межах 5-7 тисяч, які люди 5-7 тисяч, залежить від року, які мають право на таку допомогу, які отримують тут оцю допомогу, і яку вони мають право використати їх для себе, для дітей, для цих. У нас практично ми зараз де фінансування чітко, особливо що стосується вагітності пологів, ми стараємося ті заявки обробити якнайскоріше і якнайшвидше дати цю заявку на вищий рівень для того, щоб вони скоріше профінансували. Бо ми знаємо, наскільки важливо для людей отримати ці кошти. Особливо, коли ти не виходиш на роботу, і тобто не маєш. Так, ти вже не маєш роботи. Оце твій єдиний зараз дохід, так, який ти маєш, а ми розуміємо, скільки... Ти можеш розраховувати тільки на ці кошти. Так, скільки в лікарні треба знаходитися, які витрати можуть бути в лікарні. А у який термін роботодавець повинен виплатити цю допомогу? Роботодавець повинен отримати. Ми стараємося якнайскоріше віддати кошти. Вони приходять на спеціальний рахунок роботодавця, і він їх виплачує. Він їх зобов'язаний виплатити в найближчий термін, коли вони виплачують або аванс, або заробітну плату, як ми говоримо. Просто коли йде. Можуть виплатити і скоріше. Можуть перерахувати гроші будь-коли, будь-який час. Але не пізніше, ніж того терміну. Тобто два рази в місяць вони виплачують заробітну плату. То два рази в місяць обов'язково повинні виплачувати також і ті самі кошти. У випадку, якщо у жінки є декілька місць роботи, чи має вона право на допомогу і за сумісництвом? Жінки, які крім основного місця роботи працюють також десь за сумісництвом на іншому підприємстві, мають повне право отримати допомогу по вагітності полога від обох роботодавців. Це правило закріплено в нашому законі. І для цього треба небагато. Треба взяти копію лікарняного листка від по основному місцю роботи, завірено належним чином роботодавцем, і надати і довідку про заробітну плату за тим місцем, за основним місцем роботи, для того, щоб можна було нарахувати лікарняний листок. Тобто, якщо вона є платником єдиного соціального внеску, вона має право отримати і по двох, і по трьох, навіть якщо є такі моменти, отримати кошти. Правильно, вона ж працювала там, тому... Так.
і офіційно оформлена, то чому немає так, права? Так, і тому держава захищає так в такому принципі людей, то тобто вона має право отримати лікарняний один листок по відносі полу, а виплати проводяться, може бути по двох, по трьох, навіть роботодавці. А якщо, наприклад, двоє і там більше дітей, то як виплати здійснюються? Це вони збільшуються чи вони сталі? Ні, вони сталі, вони таки залежать від виплати, тому що ми платимо листок, тому що не працездатність. Просто ми платимо вже 140 днів. Не 126, а 140 днів оплачуємо днів. Так, тобто тих 14 днів ще додатково оплачуємо. А чи отримується з допомоги по вагітності та пологах податки? Взагалі, допомога по вагітності полога від фонду соціального страхування не оподатковується ні податком на фізичних осіб, ні військовим збором. Також на ці кошти не нараховується єдиний соціальний внесок. Це правило діє як для підприємців-єдинщиків, так і для тих, хто перебуває на загальній системі оподаткування. Тобто люди ці є застрахованими, коли подається звіт в Державну податкову службу, там інші йде. Йдуть коди цей, але вони на них не нараховується єдиний соціальний внесок. А як піти в декрет з відпустки по догляду за дитиною до 3 років? Ну, тобто, коли вже дитина якби вже і підросла, більше. Та більша, і чи є можливість ще не виходити на роботу і отримувати допомогу? Дуже часто у нас є такі випадки, коли продовжують або до 3, або і до 6. Ну так, але випадки. Є такі моменти, коли жінка, народивши одну дитину, перебуває по догляду вже за дитиною до 3 років, тому що після 126 наших днів, так, вона оформляє відпустку по догляду за дитиною до 3 років. В неї також в цей період зберігається страховий стаж, зберігається місце роботи. І може зберігатися місце роботи навіть так, і тих 6 років, правильно? Так, чи так. Вона може в будь-який момент повернутися? Так, вона може повернутися. Ми поговоримо, бо до 6 років потрібно мати підстави для цього. Для цього повинен бути висновок лікарсько-консультативної комісії про те, що дитина потребує догляду до 4 років, до 5, до 6. Взагалі, то він, як правило, видається на 1 рік. Такий висновок. Тобто до 4, потім до 5, потім може бути до 6. Хочу сказати, що коли жінка завагітніла, їй не треба виходити на роботу знову. Ну, щоб хоча б на 1 день виходити на роботу. Не треба. Їй просто треба здати знову лікарняний листок. Її по вагітності і пологах ми знову заплатимо тих 126 чи 140 днів. Так? І після цього вона знову може оформити відпустку по догляду за дитиною до 3 років. Тобто вона перебуває по догляду за дитиною старшого віку. Так? Коли в неї закінчується по догляду за дитину старшого віку, вона оформляє наступну відпустку по догляду за іншою дитиною, вже тоді до досягнення неї. Так, до трьох років. А як оплачується листок непрацездатності, виданий у зв'язку із загрозою перервання вагітності? Я хочу сказати, що в нас дуже часто зараз особливо є випадки, коли мами змушені перебувати в лікарні, як ми називаємо, так зване збереження. Так, або в зв'язку з якоюсь патологією і необхідністю лікування вагітності. В цьому випадку видається лікарняний листок, звичайний лікарняний, як загальне захворювання. Так? І на основі якого здійснюються виплати по тимчасовій непрацездатності, а не по вагітності і пологу. На той період, доки вона перебуває, до 30 тижнів. Після 30 тижнів настання вагітності вже тоді видається лікарняний листок по вагітності і пологу. Оцей виплата по цьому лікарняному листку вже залежить від стажу роботи, загального стажу роботи. Тобто, якщо до 3 років 50%, якщо до 3 до 5 60%, від 5 до 8 70%, і більше аж 8 років стажу 100% лікарняного. Коли ми говорили, що по вагітності було 100% середнього заробітку, який мав до настання випадку. Тому це знов таки не стосується жінок, які віднесені до 1-4 які постраждали ще з аварії на АЧС, їм виплачується в розмірі 100% того лікарняного листка. Ще хотів би наголосити, що фонд соціального страхування може надати допомогу в реабілітації таких саме жінок, які потребують саме, от як ми говоримо, підтримки чи лікування певних патологій в санаторно-курортних закладах. Це дуже важливо.
Тому що ми оплачуємо і лікарняний листок, і лікування в цих в цих санаторних закладах. І є змога вибрати той заклад, який... Так, вони можуть вибрати той заклад, який поїхати. Їм треба, так, так. Який їм більш підходить. Їм підходить, так. І хотів сказати, що ці жінки не обов'язково лежати їм в стаціонарі. Вони можуть мати направлення з жіночої консультації про потребу саме в реабілітації і для того, щоб могла народити цілком здорову, цілком повноцінну дитинку для того, щоб все було добре і з мамою, велика і з дитинкою. Так. Яку ви надаєте. Але поговоримо про таку ситуацію, як отримати допомогу по вагітності та пологу, якщо підприємство от виникло банкрутство? На жаль, на сьогоднішній день є такі випадки, і банкрутство, і ліквідація, і самоліквідація, і припинення діяльності суб'єктами підприємницької діяльності, фізичними особами, які мали найманих працівників, які люди отримали лікарняний листок. Так от, до моменту припинення підприємства, так, тобто зняття його з державного реєстру, підприємство зобов'язане виплатити лікарняний листок, тому що фонд його профінансує. Але є такі випадки, коли людина пішла по вагітності пологу, підприємство ще діяло, так? А на момент, коли вона би хотіла здати цей лікарняний листок, потримала вона його. Взагалі вона може тримати 12 місяців лікарняний листок. До 12 місяців ми його оплатимо. Після 12 місяців, на жаль, вже не зможе оплатити. Так. Так. Тому вона десь вчасно не здала на це підприємство, і воно в той момент ліквідувалося. Тобто вона повинна тоді звернутися до фонду соціального страхування, до нашого робочого органу довіри. Відділення і фонд соціального страхування ми здійснимо нарахування і виплату по цьому лікарняному листку. Для цього не треба дати той самий листок непрацездатності, а також довідку ліквідаційної комісії про повну ліквідацію підприємства без правонаступника. Якщо є правонаступник, також проблем немає. Правонаступник забирає лікарняний листок, дає нам заявку, і ми фінансуємо правонаступника, який виплатить лікарняний листок. А от оплата здійснюється на картку, тобто чи це вона переходить у руки, чи треба її забирати, тобто як? Ну, є різні моменти. Ну, взагалі, ми переходимо кошти на спецрахунок, який є на підприємстві, організації основи чи фізичної особи. Він взагалі відкривається спеціально. Це суто для цієї виплати? Ну, для всіх виплат по соціальному страхуванню. Це гроші недоторкані, і їх не можна використовувати на господарські потреби, на інші потреби. Це суто кошти тих людей, які або захворіли, або, як ми сьогодні говоримо про вагітність пологи, вони мають право отримати їх цей. Тому, а вже підприємство, якщо є людям, люди мають карточки, безперечно, найкраще на карточку перерахувати, щоб людина не мала проблеми. Але якщо людина не має карточки, підприємство зобов'язане видати її в готівковій формі, ті гроші, які належаться. А як приватному підприємцю оформити декретні виплати? Приватні підприємці, аналогічно як суб'єкти господарської діяльності, вони звертаються до фонду соціального страхування. Ми говоримо за приватного підприємця, який сам себе забезпечує роботою і сам, так, сам має статус, чи стан вагітності. Так? Вони повинні подати до фонду нашого наступний пакет документів заяву розрахунок встановленої форми, яка є, довідку з фіскальної служби про сплату єдиного соціального внеску і копію, копію... Що засвідчує, що він оформлений приватний підприємець. Так, і копію листка, лікарняного листка чи листка непрацездатності, як ми називаємо. Тому що оригінал збирається в нього, і якщо у нас будуть якісь питання, ми потім будемо дивитися питання нарахування. Знову таки, нарахування проводить сам суб'єкт підприємницької діяльності на основі довідки отої, що є з податкової, скільки він сплатив єдиного соціального внеску, тобто з якого розміру ми будемо нараховувати йому лікарняний листок. А якщо після відпустки по вагітності і пологах жінка на роботу не збирається, а планує здійснити догляд за дитиною, як краще бути? Брати щорічну відпустку, чи перед декретною відпусткою, чи після? Я розумію, що ви питаєте. Так. Кожна жінка має право приєднати свою щорічну відпустку до декретної. Вона може її приєднати до того, а може використати після того, як навіть вона, незалежно від того, яка вона би там стояла в графіку відпусток, взагалі то має бути графік відпусток, роботодавець зобов'язаний на її прохання надати відпустку. Але якщо брати чисто людської сторони, чисто такої практичної сторони, то краще брати оцю відпустку, щорічну свою відпустку,
після завершення відпустки по догляду за дитиною до 3 років, тому що вона тоді менше втрачає в заробітній платі, при розрахунку цієї щорічної відпустки. Це важливо врахувати. Так. Так. А допомога по вагітності для студентів та непрацюючих матерів? Чи звертаються до вас такі особи і як ви їй допомогли? Вони мають право на отримання такої допомоги, але через управління праці соціального захисту. Вони на той момент вони не є застрахованими особами, але вони також мають право на допомогу. Студенти, студентки, будемо так казати, отримують допомогу по вагітності і пологу в розмірі 100% щомісячної стипендії. Ті, хто не має стипендії, звертаються до управління праці і соцзахисту за місцем проживання, тобто де вони зареєстровані, де вони жінки, які вчаться на денному стаціонарі, як ми кажемо, на очній формі навчання, вони подають довідку з навчального закладу про те, що вони дійсно навчаються, для того, щоб їм виплатити. Ну, допомога ця повинна бути виплачена 10-денний термін з дня отримання всіх необхідних документів. І це я думаю, що тут а як здійснюється, наприклад, якщо вчиться студентка на 5-му курсі. І якби от це вже останній її курс, чи це важливо, чи це враховується те, що вона виплата тільки тоді на рік? Тоді виходить чи ні? Чи продовжується все одно, навіть якщо Допомога по вигідності пологу виплачується на 126 днів, так? А допомога по догляду за дитиною виплачується аналогічно до 3 років. Єдине є питання, чи студентці 5-го курсу брати академвідпустку, так, по догляду за дитиною, а потім відновитися після 3 років на навчання, чи їй важливіше чи краще буде завершити навчання, знов таки, а тоді оформити відпустку по догляду за дитиною до 3 років. Є ще такий один момент в нас по оплаті лікарняних листків, також з практичної точки зору, коли жінка, отримавши лікарняний листок, продовжує ходити на роботу. І ходить ще місяць, ну, тобто вона фізично може це робити, або, можливо, нема кому замінити, або нема кому передати ті справи, чи обов'язки, які вона веде. Тому чи вона має право? Безперечно, вона має право ходити на роботу доти, доки вона хоче. Єдине, що я хотів би сказати, що коли дається відпустка на 126 днів, а вона 30 днів походила, просто пішла на роботу, то ми оплатимо їй тільки 96 днів. Ну, тобто зменшиться на ту суму, бо два рази отримувати ті самі кошти, неможливо. На жаль, неможливо. А самозайняті жінки, чи мають вони право на отримання оплати лікарняного листка? Так, самозайняті жінки, фізичні особи, підприємці, вони мають право на отримання листка по вагітності і пологах. Єдина умова, яке вони мають бути платниками єдиного соціального внеску. На сьогоднішній день практично всі вони є платниками єдиного соціального внеску, тому що згідно постанови Кабінету міністрів від 2016 року вся сума ЄСВ, яка сплачується підприємцями, самозайнятими особами, іншими людьми, які працюють і сплачують з ЄСВ, розподіляється між усіма фондами соціального страхування. Це пенсійний фонд, фонд на випадок безробіття і наш фонд соціального страхування. Таким чином при оплаті єдиного соціального внеску всі фізичні особи, підприємці або та самозайняті особи мають право на виплати по вагітності. Дякую за всі такі лаконічні і дуже доступні відповіді на всі питання. Що би ви побажали нашим глядачам на кінець? І такий би висновок ми би зробили з цієї нашої розмови. Безперечно, я би хотів, щоб все-таки в нас в Україні падає народжуваність. Я би хотів, щоб в нас зростала народжуваність. З нас в фонді буде достатньо коштів для того, щоб оплатити виплати по листках тимчасової непрацездатності по вагітності і пологах. Ми готові вас профінансувати. Єдине бажання, щоб в нас народжувалися здорові діти, щоб в нас матері були здорові, а ми будемо їх в силу наших функціональних обов'язків їм допомагати. Так, в нашій розмові сьогодні був Григорій Радзіх, заступник начальника управління виконавчої дирекції Фонду соціального страхування. Говорили на тему виплати Фонду соціального страхування по догляду за дитиною і по вагітності та пологах. Дуже дякуємо, до побачення.